інституційний аудит, конструктивна співпраця, шлях до розвитку та якості освіти. Така тема зібрала освітян з різних куточків Закарпаття за круглим столом в Ужгороді. Захід, який покликаний покращити якість освіти, освітньої діяльності у всіх школах Закарпаття. Протягом нашої діяльності з 2020 року ми організовували багато таких заходів, які де розповідали теоретичну частину, як проводиться інституційний аудит, що він означає. А сьогодні ми зібрали безпосередніх учасників, тих керівників закладів освіти, експертів, які були учасниками інституційного аудиту, і вони сьогодні поділяться досвідом. Учасники ділилися позитивними напрацюваннями щодо підвищення якості освіти у краї. Обговорили практичні і дієві пропозиції та рекомендації. У 2022-му ми проходили інституційний аудит. На мою думку, це дуже важливо і дуже добре. Я на той момент була новопризначений керівник, і мене це спрямувало у добре русло. Так що я дуже задоволена. Дає напрямок, в якому працювати правильно, не допускати помилок, як змінювати своє освітнє середовище, як формувати систему оцінювання учнів. Ну і взагалі, скажімо, такий хороший старт. Свого часу проходила підготовку експертів, брала участь у двох інституційних аудитах в нашій області. Я очікую, що, напевно, дізнаємося багато цікавого. Є у мене такий, знаєте, інтерес до цього процесу, тому що це, на мій погляд, це є така рушійна сила до розвитку нашої якісної освіти. Нагадаємо, інституційний аудит, як зовнішнє оцінювання незалежними експертами роботи школи, прийшов на зміну державній атестації шкіл. Це новий формат співпраці між освітніми закладами та державою для покращення якості та забезпечення умов для гармонійного розвитку і самореалізації особистості.